Вітаю! Ми знову на подкасті Фонду підтримки реформ в Україні. З вами Андрій Чумак, і сьогодні в гостях Андрій Телюпа, керівник напрямку економіка Фонду підтримки реформ в Україні. Вітаю, Андрій! Вітаю всіх. Ну, з чого почати? Червень дуже насичений на міжнародні події місяць. Почну з кінця і думаю, що всіх євроінтеграторів і всіх, хто працює в Мінекономіки, в тому числі і в міжнародних проєктах, варто привітати з тим, що нарешті нам відкрили перший кластер. Ура! Ура, да. Да, це дійсно важливо. Скажи, будь ласка, от простими знову ж таки словами, да, бо ми максимально намагаємося в нашому подкасті пояснювати про складні реформи простими словами. Що це дає Україні? От для чого цей кластер взагалі? Чого ми так хотіли його? Ну, це для нас там важливий, я би сказав, політичний крок. Да? Тобто, і ми переходимо на більш практичні там наступні дії в перемовинах з Європейським Союзом щодо нашого вступу. 2 роки, по суті, там це було стримувалося через політичну позицію окремих країн-членів. Наразі це здійснилося, тобто це для нас важливо. Ми доєдналися до того клубу. Там здається зараз 6 країн, які розкрили перші кластери і ведуть перемовини. Ну, чаптерів там багато роботи, але це я вважаю, по-перше, це для нас знак від Брюсселю і всіх країн-членів, що вони дійсно розглядають Україну як серйозно, як країну-члена. І з внутрішньої політики я би сказав, що це для нас великий крок вперед для того, щоб ми дійсно здійснювали реформи. Тому що там кожний кластер прописані конкретні там заходи, які мають бути зроблені, гармонізація європейського законодавства. Тобто, і навіть якщо там процес він не буде вступу там України в 27-му році в ЄС, то для нас впровадження цих європейських практик воно дає вже змогу максимально інтегруватися в спільний ринок. І це важливо, тому що коли ми говорили там і раніше там з Брюсселем, то ми завжди підкреслювали, ми не маємо чекати політичного вступу. Інтеграція України наразі в спільний ринок може відбуватися вже. І таким чином, ну, щоб український бізнес, Україна отримувала переваги вже зараз, не чекаючи всіх завершень процедур. Ну, це круто. Я ще раз підкреслюю, що я вітаю нашу державу і всіх, хто дотичний до процесу. Да, там багато стосується верховенства права антикорупційної діяльності, але Ну, там то є так. економічний блок. Перше, це фундаментальні самі основи, тому, ну, мабуть, да, у нас найбільший виклик це саме з верховенством права завжди. Ну, да. Ну, я думаю, що ми зможемо перебороти всі проблеми наші, да, реформувати все, що можемо. І все ж таки йти далі цим рухом. Друга подія цього місяця, ну це вже я як працівник фонду і знаю багато, експортна стратегія. Її нарешті прийняли. Нарешті ми пояснимо трошки згодом. Стратегія. В кожного міністерства є стратегія на стратегію. От поясни саме в контексті експортної стратегії. Мені, як там підприємцю чи українцю, взагалі, яка роль її існування? Є вона, чи її нема, чи буде? Ну, по-перше, да, це стратегія не міністерства, це стратегія всієї України. Да? Тобто уряд її схвалив, але вона досить там детально прописано багато заходів, багато різних стейкхолдерів, які мають брати участь в імплементації стратегії. Ну, стратегія завжди, да, це, звісно, це просто там якийсь загальний документ. Хоча ця стратегія мені подобається тим, що вона не така теоретична, вона вже досить практична. І більшою частиною є там це по суті якраз операційний план імплементації, тобто конкретні заходи, як Україна і уряд має підтримувати розвиток експорту українського. Тому з точки зору там громадянина і або там підприємця, я вбачаю, що це можливість. Це можливість, яка дасть змогу нарешті перейти до більш там синергії там імплементації стратегії, якраз з точки зору впровадження різних там заходів підтримки бізнесу, там інформування, захисту інтересів України на міжнародному ринку, інтеграції України в єдиний ринок ЄС. Тобто, це ті практичні кроки, які дають змогу
українському бізнесу значно більше працювати, платити податки, створювати нові робочі місця для громадян. Це відповідно більше можливостей, більше заробітні плати, і таким чином там загалом і досягається там зростання економіки. Ну, загалом зростання експорту я давно за цю тему топлю ще, мабуть, 17-го року, коли тільки створювали ми офіс підтримки експорту, тому що розвиток експорту це, мабуть, одна з там найбільш там м, пріоритетних напрямків якраз зростання ВВП і і загалом зростання економіки, тому що якраз там чистий експорт він має там найбільший мультиплікатор позитивного впливу на економіку, і таким чином там дійсно уряд має зробити великий фокус на підтримці експортерів. Ну от, да, і в усіх заголовках, як ми бачили, що ми хочемо збільшити частку експорту, ну, майже вдвічі, це з 48 мільярдів до 80-85. У мене питання, ну, перше, за рахунок чого? З тим, що у нас, можна сказати, тільки кордон з ЄС безпечний і єдиний і відкритий. Логістичних маршрутів то взагалі якби зараз дуже мало стало, да? Повітря, вода, воно закрито. І питання, яким чином передбачено, можливо, саме таке стрімке, прям доволі нарощування експорту до 30-го року, можливо, детальніше, які там кроки. Ну так, тобто, з однієї сторони, мета досить амбітна, тому що, якщо там останній рік у нас експорт товарів і послуг там складав біля 48 мільярдів доларів, тут зростання майже в 2 рази. Але якщо подивитися на історичні навіть дані, тобто ми мали приблизно такий обсяг експорту там і в 21-му році, і подивитися ще до початку війни, там до криз. Тобто в України є цей потенціал, який треба там просто використати. Тобто це досить реально, але потребує там конкретних там кроків і заходів про те, як розвивати. Тому що там традиційно, якщо навіть подивитися зараз на структуру експорту, у нас там переважна частина це сировинний експорт. Тобто Україна досі продовжує переважно це вивозити агропродукцію, вивозити продукцію там чорної металургії, і таким чином ми досить обмежені в зростанні, тому що там цей екстенсивний шлях розвитку експорту ми вже пройшли, і нам наразі тут досить обмежена можливість реально зростати. Тому що, якщо ми бачимо, що у нас дешевої робочої сили вже не буде. Тобто, якщо дивитися на міграцію, на демографію, треба якраз робити на інновації, на інтенсифікацію ставку, і також саме на продукти з високою донаною вартістю. Електроенергії дешевої теж ми поки не очікуємо. Тому ці такі фактори сировинного зростання у нас вичерпані, але в нас є великий потенціал саме якраз змінити структуру експорту, додати. І наразі, незважаючи на всі ці проблеми, які визвані там війною, зараз гарний момент, тому що ми дійсно бачимо, як промисловість України розвивається. Якраз оборонна промисловість дає також поштовх для всіх супутніх галузей, і тому Україна тут може там не тільки експортом озброєння, а й там подвійного призначення продукції, і також зайняти досить істотну нішу на ринку ЄС і світу. Тому ми вважаємо, що і в рамках інтеграції з ЄС це можливо, просто це треба там постійно цим займатися, і для цього стратегія має працювати. Добре, я зрозумів. Ну, от всі кажуть, додана вартість. І минулого року, коли я був там на ще презентації тоді нової експортної стратегії, всі кажуть, що оце ключ. І наскільки я там готувався, читав до подкасту, що ну, на одні і ті ж самі товари, наприклад, Польща експортує в 3-4 рази дорожче. Ну, за рахунок цієї вартості. Можеш знову ж таки пояснити там на рівні доволі там такому низькорівневому чи примітивному, як саме Україні, як переорієнтувати свою економіку, щоб за рахунок цієї доданої вартості, да, чи Україні, чи мені як підприємцю, щоб потім щоб це експортувати. Чи це просування саме товарів в Європі має держава цим займатися, чи це самі підприємці мають робити, які кроки оцієї доданої вартості треба зробити, щоб на ній заробляти? Це, звісно, там комплексний підхід. Можна нам, якщо було більш зрозуміло, на прикладі там той самої нашої аграрної продукції, яка в нас переважає в експорті.
Е, Якщо подивитися, там найбільше у нас там стаття експорту це зараз соняшникова олія. Там ще пам'ятаємо, там досить там недавно, то це був просто насіння соняшника, і навіть така там маленька там первинна переробка, як з насіння ми робимо і вже експортуємо олію, це вже досить додає вартості нашого експорту. І хоча там було багато там дискусій, коли впроваджували мораторій на експорт насіння, що в Україну, тоді ми втратимо ринок якраз соняшника, і у нас не буде достатньо переробки. Але ринок якби працює, тобто таким чином підприємці бачать для себе переваги якраз в переробці. Ну і наразі ми вже бачимо, що багато великих і середніх агрохолдингів думають про глибинну переробку. І це вже коли ми з того самої там кукурудзи можемо робити там не якісь там початкову переробку, а якраз там вже доходити до амінокислот, замінити тут на ринку ЄС китайських постачальників і таким чином ну, дати змогу заробити в 1000 разів більше, ніж просто на експорті кукурудзи. Тут великий потенціал, але це потребує там і великих інвестицій. Але бачимо, що бізнес дійсно бачить для себе тут переваги, незважаючи на війну, вже будуються заводи, інвестуються гроші, і таким чином ну, там ринок вирішує. І тут для нас теж важливо з точки зору європейського ринку, що тут ми не входимо в ці постійні тьорки з нашими сусідами. Тобто, коли там традиційно там європейські агрокомпанії вони бояться конкуренцію з українськими, але це переважно якраз конкуренція за такі там сировинні товари. І таким чином, якщо ми входимо в переробку, то ми тут доповнюємо друг друга, і ми не стикаємося лбами на ринку, і таким чином значно більше якраз можливість експортувати в Європу. Мораторій, держава, все одно в мене і ти згадав Офіс просування експорту, і наскільки я знаю, що Офіс просування експорту теж був спочатку започаткований як проект фонду. Розкажи, можливо, про саме оці проєкти допомоги держави, тому що ну, інвестиції це класно, але їх треба ще знайти. Як держава тут допоможе нашим підприємцям, можливо, саме знайти інвестиції чи просувати товари за кордоном? Ну і, можливо, трохи розкажи детальніше про там експортно-кредитне агентство, про офіс підтримки експорту, який був започаткований саме в рамках проєкту фонду. Можливо, більш детальніше, саме про допомогу держави. Ну, держава там, я вважаю, має допомагати бізнесу як там з різних сторін, тому що особливо там зараз під час воєнного стану це дійсно потребує допомоги. Ну, по-перше, для тих, хто вже там експортує або готовий до експорту, це можливо максимально підтримка фінансова, тому що ну, насправді майже всі країни світу вони підтримують своїх експортерів за рахунок або пільгового фінансування, або спеціальних умов страхування, і Україна теж має запроваджувати це. Тобто тут якраз працюють механізми експортного кредитного агентства. Це, по-перше, і страхування і ризиків і постачальників наших, тобто для того, що там, ну, наприклад, не розрахуються. І вже і були такі кейси, виплачувала ЕК страховку за постачання в Нігерію, здається, тобто в Африку, то що там їх, по суті, там, мовно кажучи, не розплатилися, отримали товар, але страховка це покрила. І, по-друге, це якраз дає змогу експортно орієнтованим підприємствам залучати інвестиції. Так, наприклад, ЕК навіть зараз застрахувало підприємство, яке розташовано буквально там за декілька десятків кілометрів від кордону з країною-агресором, якого не будемо називати, і ну і таким чином дає змогу підприємству продовжувати працювати і експортувати навіть за кордон. І мають працювати якраз фінансові рішення. І, по-друге, це якраз для тих, хто ще там тільки думають, збираються, це якраз максимальне навчання, допомога, як там виходити на ринки, підтримка на зовнішніх ринках. Тому що
експорт він досі має там досить високий рівень поріг входу, тому що там треба там розуміти ринок, мову, умови регуляції. Тому тут мають максимально теж допомагати державні і недержавні організації. І таким чином, от коли створювали офіс просування експорту, тобто це якраз про навчання, про допомогу, як виходити на ринки, про організацію торгівельних місій, допомогу участі в міжнародних виставках, залучення економічної дипломатії і таким чином захист також інтересів України на зовнішніх ринках. Тому що коли я там не раз брав участь в якихось там міжнародних торгівельних комісіях, то ну звісно, кожен намагається захистити своїх виробників, і тут завжди це питання там домовленості і синергії, і якраз правильно як там включатися в ці виробничі цепочки. І бізнес сам не може це зробити, тому що це дійсно треба робити на рівні урядів, і тому тут максимально таким чином держава має захищати експортерів фінансово, знаннями, допомогою якраз з точки зору виходу на ринки, і таким чином експорт і зростає. Добре, раз ми вже згадали офіс просування експорту, експортна стратегія. Наскільки я знаю, ну, вона розроблялась доволі довготривалий процес. Да? Я у фонд потрапив якраз можна сказати, під каток проєкту цього, що треба було одразу організовувати купу громадських слухань, залучати бізнес, купу івентів. Мгм. Розкажи детальніше от про цю унікальність саме цієї експортної стратегії з точки зору написання. З точки зору створення і синергії от всього цього бізнесу, громадського сектору і держави. Може? Ну так, виходить, мабуть, це в 2024 році ще там почався процес вже фактично написання стратегії, коли там в межах програми React4UA і також там за підтримки FSR і да, тобто проекту було розпочато якраз сама підготовка написання стратегії, і потім вже, звісно, там був дуже широкий процес обговорення, публічних консультацій з галузевими бізнес-асоціаціями, з різними експертами, зовнішніми, внутрішніми, е, погодження на різних там круглих столах, тому що це там важливий процес якраз залучення стейкхолдерів. Тому що ми бачимо, щоб стратегія була дійсно успішною, вона має бути там не просто написана там в одному кабінеті, а максимально залучити стейкхолдерів як до формування, так і потім до її виконання. Щоб вже люди беруть на себе якісь також зобов'язання і брати участь, і відчувають там свою причасність. Тобто це важливо, і цей процес пройшли якраз, і вона вже був драфт готовий у 25-му році. А, Ми, тобто, в рамках першого торгівельного форуму якраз було презентовано загалом бачення цієї стратегії, яка вона має бути. Ну а потім вже почався ще досить довгий процес офіційного погодження з усіма органами влади. І тут трошки затримка була саме через зміну уряду, тому що було об'єднання Мінекономіки, Міндовкілля, Мінсільського господарства, і також там виділення офісу віце-прем'єра з євроінтеграції. Також і цей процес він якраз пройшов всі погодження, і наразі там бачимо, що це якраз фінальний документ він там максимально це відображає. Ну і чому там взагалі це якраз цікаво, чому навіщо там потрібна стратегія? От якраз було тому, що була попередня стратегія експортна, яка там була, здається, 2017 до 22. 21 року, до 22 по суті. І якраз в рамках цієї стратегії, там в рамках інституційної компоненти були початі створення експортно-кредитного агентства, офісу просування експорту. І таким чином, якраз я вважаю, це одне з найбільших досягнень попередньої стратегії, що були створені ці інституції, тому що вони наразі дійсно працюють. Те саме експортно-кредитне агентство, воно постійно зростає. Там за минулий рік їх обсяг підтриманого експорту зріс на 40% лише за рік. Тобто ми бачимо досить істотні показники, і вони насправді переважно обмежені саме наявним бюджетним фінансуванням. Також намагаємося тут допомогти знайти міжнародне фінансування, і таким чином бізнес дійсно відчуває там реальність від таких там експортних стратегій. Тому ця стратегія має бути ще більш практичною, тому що якщо попередня була більше налаштована на такі загальні рамки створення нових інституцій, то ця вже більш має там наповнена
практичними кроками, практичними заходами, які мають якраз змогу бізнесу відчути цей реальний ефект для себе. Ну, будемо сподіватись. Ну, вірніше, я то не буду сподіватись, я то знаю точно, що воно допомагає. От, і тому ми як його фільмуємо наші подкасти для того, щоб ви розуміли, як працює ця внутрянка А-реформ, що це не просто в одному кабінеті хтось придумав гарну назву і давайте робити якийсь фасад. Ну, на жаль, чи на щастя, це довгий процес, треба залучити Ну, купу людей, але воно так працює. добре. Задам, напевно, найбільш гостре питання зі свого вже особистого бекграунду. В цій експортній стратегії заклали оборонку. Можеш прокоментувати щось детальніше оборонні товари оборонного призначення, подвійного, IT-технології. Наскільки я знаю, раніше взагалі, умовно кажучи, будь-яка експортна стратегія там не займалася питаннями оборони, це займалися інші відомства, да, Укроборонпром, там спецекспортконтроль, а тепер от вже закладено прямим текстом, можна сказати, оборонку в нашу експортну стратегію. Можеш детальніше пояснити, чого очікувати чи не очікувати? Чи це під грифом секретно поки що, і ми очікуємо? Крім наших, ми експортуємо вже наші дрони, да? Одному замовнику, який зі Сходу знаходиться, але може більш детальніше розкажеш. Ну так, то оборонна промисловість, і вона додана, тому що вона там стає теж дуже істотною, як в рамках внутрішнього виробництва, так і для експорту. Тобто бачимо, що процес дійсно вже е, розпочався, він набирає оберти. І як на мене, тут якраз у України досить великі шанси зайняти істотну нішу на міжнародному ринку, тому що нам є що продавати. І це вже там не розпродаж там якихось там залишків пострадянського озброєння або там переважно державні виробники. Зараз якраз великий активний комерційний ринок, багато виробників, і таким чином у нас є що запропонувати і по дронам, і по наземним роботизованим платформам. І тут важливо, що це дає поштовх якраз товарам подвійного призначення. І тому в експортній стратегії це було важливо показати. Ми вважаємо, що за оцінкою там експертів, якраз там велике зростання буде з точки зору там дотичних галузей. Якщо подивитися навіть на які в нас зараз є виробники, вони всі думають, а що далі? Там будемо сподіваємося, є мир, в нас там падає там поступово там закупівлі внутрішні, тобто їм потрібно, по-перше, орієнтуватися на міжнародні ринки озброєння, а також на інші галузі. І, наприклад, багато компаній, які роблять зараз дрони, вони думають там іти далі в інші галузі машинобудування. Наприклад, це там запчастини для автомобільного виробництва. Тут у України досить вже є гарні позиції. Україна зараз виробляє там досить велику частину запчастин, які встановлюються там на німецькі автомобілі, тобто там BMW, Audi, Мерседеси значною частиною зроблені в Україні. І кабельно-провідникова продукція, яка там експортується переважно в Німеччину, вже складає експорт біля $2 мільярдів. Тобто вже є досить істотний ринок. І тут якраз особливо в сферах бачення Європейського Союзу заміщення іноземних постачальників, я би сказав так, навіть постачальників за межах континенту. Тобто у них є це бачення EU Strategic Autonomy, тобто європейська автономія виробнича, і Україна тут має зайняти цю нішу умовних азійських виробників, і тут якраз великий потенціал для зростання. Ми робили разом зі Світовим банком також оцінку в рамках економіки майбутнього найбільш перспективних галузей економіки України для зростання, і якраз на першому місці це машинобудування. Тому ми вважаємо, що ця галузь вона має бути обов'язковим локомотивом українського експорту.
Взагалі дякую. Це дуже класно. І про ринок автомобілів німецьких і BMW я взагалі не знав. Ти мені, як то кажуть, відкрив Америку. А якщо ми там згадали вже дрони, то IT, штучний інтелект, ринок послуг. Я знаю, що в експортній стратегії теж є доволі там амбітна цифра збільшити на 25%. Можеш детальніше розказати саме про цю галузь, да, чи цей напрямок експортної стратегії, оскільки ну, всі кажуть, що наші айтішники найкращі вже в світі давно. І послуги, да? Ну так, тобто експорт послуг це один з пріоритетів якраз нової експортної стратегії, тому що Україна є великий потенціал зростання, саме якраз там переважно це IT, креативні галузі. Ну, взагалом там ринок в світі він якраз дуже сильно змінюється, і Україна має тут знайти свою там теж нішу. Традиційно там IT, наприклад, це там був досить великий експорт з України, там який переважав вже там металургію, і бачимо, що якраз вона розквітла, але там завдяки там переважно там аутсорс послуг. Зараз маємо більше сфокусуватися саме теж на продуктах з високою доданою вартістю, тобто це продуктові компанії, які мають там більше там заходити на міжнародні ринки. І тут якраз я думаю, те саме, що як і там на ринку, як на лінії фронту. Тобто у України у нас вже нема там стільки людей, щоб просто там давити масою. Да? Ми маємо фокусуватися на нових там інноваціях, робити те, що ніхто більше в світі не робить, швидко адаптуватися і таким чином запропонувати світу нові продукти. Тобто, таким чином, у нас тут це, я думаю, одна з найбільших переваг насправді України, тому що це навіть за що багато європейських країн приїжджають сюди за нашими людьми, тому що ми більш активні, більш можемо там пропонувати нове і швидко. Тобто, це те, чого якраз, мабуть, зараз багато в чому не вистачає європейським країнам. Тобто вони теж відзнають, що Європа потребує молодої крові, а Україна це якраз схоже і є та сама молода кров. Класно. А в мене ще таке, може, питання буде знову ж таки таке простіше. Я знаю, ну, зі звітів фонду не був дотичний саме до цього, але знаю, що в рамках там проєкту React for UA, це ще було там у 24-го році, в рамках от якраз таких розкриття потенціалу Мгм. Офісу підтримки експорту, було багато там виставок профінансовано, да, були навчання для МСП, були навіть регранти. І от в мене питання, от зараз, можливо, ти підскажеш конкретно. От уявімо, знову ж таки, я був дійсно підприємцем, да, але внутрішнім не займався експортом, тільки імпортом в якийсь час. Якщо я, наприклад, мале або середнє підприємство, да, не кажемо про великі Мгм. холдинги, вони всі самі краще знають, що їм робити. І хочу тільки от зайнятися експортом. Що б ти мені порадив, от, може, степ-бай-степ, щоб мені, ну, окрім вивчити там законодавство, вивчити там ринок, а саме степ-бай-степ, як мені може допомогти, можливо, куди звернутися чи на що звернути увагу, саме що робить держава в рамках просування свого експорту. Тобто, там пункт 1, подивись, наприклад, там, що тобі може експортно-кредитне агентство допомогти, наприклад. Да? Пункт 2, там, Офіс підтримки експорту займається тим і тим, можеш звернутися за тим. Можливо, у вас є якийсь гайд, чи нам в фонді якраз таки треба створити такий гайд для малих і середніх підприємств. Чи немає поки що такого гайду, а ти можеш просто дати там якусь пораду саме для підприємців? Загалом, тобто, в рамках там, коли там ще створювався цей офіс підтримки експорту, і в рамках їхньої діяльності вони готували там такі посібники, і якраз вони більше там спрямовані на таких початківців в експорті, таких там малий середній бізнес, який там допомагає куди звертатися. Тому я і радив. Тобто держава насправді може дійсно допомагати. Вона не є там противником бізнесу, особливо Мінекономіки. Вони завжди. Тобто говорять, ну і так і є, що бізнес є там її основним клієнтом, основним стейкхолдером і власником міністерства, по суті. Тому можна звертатися якраз за консультаційною підтримкою в офіс просування експорту, який дасть змогу там підказати, що треба зробити, які процедурні питання подивитися. По-друге,
Можна звертатися, якщо там конкретно це якийсь ринок, теж не соромитися, звертатися до наших дипломатів. Зазвичай в кожному посольстві України є як мінімум одна людина, яка відповідає за економічний напрямок. Вона допоможе там знайти партнерів місцевих, як краще там вийти на мережі, наприклад. Тобто теж то це може працювати. Ну і фінансування, страхування це йти в експортно-кредитне агентство. Тобто ці всі організації вони там досить відкриті, вони клієнтоорієнтовані зараз, мають там свої KPI, які вони мають виконувати, тому це не держслужбовці. Тобто не треба там заповнювати там спочатку там десяток якихось форм для того, щоб отримати цю інформацію. Тому є сайти, де вся є контактна інформація, тобто звертайтеся, яка завжди готова підтримати бізнес, офіс надати консультації. І також, от як приклад таких практичних програм, в цьому році нарешті запрацює програма там державного фінансування участі в міжнародних виставках. Тому що там воно завжди будувалося часто там на донорських коштах, але через це воно не було таким там сталим. Наприклад, тому що там ця підтримка, яка була раніше за рахунок USAID, вона в один день е, Згорнулося. згорнулася, і у нас цього це не було. Тому ще минулого року, коли я був там заступником міністра економіки, я теж ініціював цю програму. Вдалося її відстояти, заложити перші гроші в державний бюджет, і 50 мільйонів гривень на цей рік для початку є. Тому зараз якраз Мінекономіки формує цей перелік виставок важливих для участі. Тому бізнес тут теж може максимально долучатися, і таким чином ми вважаємо, що якщо поєднувати державні кошти, міжнародну підтримку і де треба комерційну компоненту саме ринку, то воно дає там цю синергію, і можна зробити дійсно класний національний стенд, щоб компанії мали змогу виїхати, знайти партнерів і таким чином там відкрити для себе нові ринки. Або, наприклад, теж гарний приклад для експорту нашої аграрної продукції. Там багато говорили про агрохаби в Африці, що їх треба відкривати, що це пріоритетний ринок. Але наразі от відкрили там перший агрохаб, і він вже показує непогані результати. Він дійсно дає змогу достучатися до тих ринків, де ми традиційно слабші. Треба ще в Латинській Америці відкривати. Це да, да. Я готовий вже їхати в Бразилію відкривати. Да, ні, насправді у нас щось часто доволі, раніше, наскільки я знаю, то ринок якраз таки Латинської Америки чомусь ігнорувався, але думаю, зараз може і зміниться. Це так риторичне питання. На твою думку, от експортна візитівка 2030. Що може стати візитівкою українського експорту на оцей період, на майбутні 4 роки? Можливо, чисто в тебе є якісь там думки з цього приводу, на що б ти от ставив ставку? Куди мені вкластись? Інвестувати гроші? Ні, найбільш гаряча тема це дефенс, тобто оборонна промисловість, і промисловість загалом. Тобто я би сказав, що Україна наразі завдяки різним програмам підтримки промисловості, там от зроблено в Україні, теж це по суті там національна економічна політика, яка об'єднує зараз 15 різних програм підтримки бізнесу. Найбільше там це доступні кредити 5.7.9 і гранти на виробництво. І незважаючи на всі ці там події військового характеру, обстріли, втрати і релокацію підприємств, ми якраз багато відбудовуємо нашої промисловості, і на це якраз є великий попит на ринку ЄС. Тому що Європа дійсно переважно втратила свою промисловість, вони її винесли в Китай і наразі думають повертати. І Україна тут якраз в рамках їхньої концепції ніршорінгу має там великий потенціал для зростання. Тому я б сюди вкладав якраз в будь-яке промислове виробництво в Україні. По-друге, це агропереробка. Тому що у нас є багато Їсти всі сировини, будуть. є все для цього. Да. Якщо наразі Україна там годує 400 мільйонів людей в світі, то ми можемо і годувати і більше. І в нас вже досить інноваційне насправді сільське господарство. І наступний напрямок це якраз
IT-креативні послуги, тому що у нас дійсно там дуже тут великий є, вже є великий ринок, який тільки має зростати. Я думаю, тут якраз буде синергія якраз з оборонною промисловістю, тому що оборонка у нас нове IT, то ті самі там будемо продавати не тільки дрони, а й вчити, як вони мають працювати, ті наші напрацювання штучного інтелекту і так далі. Ну і загалом, мабуть, візитівка 2030 це взагалі бренд зроблено в Україні. Тобто я особисто як там займався промоушеном цього бренду в рамках там України. І ми робили окреме дослідження і готові вже переходити там на просування бренду якраз на міжнародному рівні. І бачимо, що наразі Україна має користуватися тією впізнаваністю, яку ми отримали завдяки цій війні. Тому що насправді Україна постійно, хай переважно в негативному сенсі, да, з точки зору обстрілів, вона звучить на різних майданчиках в світі, і люди знають Україну і готові підтримувати Україну. Ну, наприклад, робили таке дослідження по індексу сприйняття України як бренду, і от наші традиційні країни-партнери, люди готові купляти українське. Там на першому місці це саме, наприклад, Великобританія. І тому ми навіть зустрічалися з Made in UK. Це як наші дозроблено в Україні, да, аналог в Великобританії, і вони дуже зацікавлені якраз в українських постачаннях продуктів і різної промислової також продукції, тому що бізнес, люди, вони готові купувати українське. По-перше, щоб підтримати Україну як країну, і по-друге, Україна вже більше сприймається як не країна там третього світу, а якраз там інноваційна і досить потужна країна. Ми довели це нашою там кров'ю на фронті і нашим там роботою нашого тилу, але ми маємо використати цей момент і дійсно просувати Україну і зроблено в Україні як глобальний бренд. Да. Так, не знаю, чи ти дивився мої минулі подкасти, сподіваюся, що дивився. Звісно. В мене, в кінці до кожного там експерта чи керівника напрямку, а особливо, от сьогодні в мене перший раз керівник цілого напрямку, цілих проєктів, купа завдань в тебе, і все одно питання таке. Я завжди задаю на кінець одне питання. Момент, коли от ти в рамках проєкту чи там програми, да, як в нас тут зараз програма Step into You, от, да, я роблю правильно, моя команда робить правильно. Тобто, от коли ти зрозумів, що от ми не просто так там, ну, знаєш, як буває на різних роботах, перекладаємо бумажки. От я роблю правильні речі. От такий момент, може, в рамках проєкту. Поділишся нам? Ну так, тобто в рамках там проекту і там в межах програми. Ну, по-перше, мені подобається, що вона досить програма, вона практична. Тобто, якщо, наприклад, там ще попередня програма React for EA, вона була там про більш такого створення загальної рамки, як воно там має працювати, підтримка бізнесу в Україні з точки зору там вступу в ЄС, то тут максимально практичні там заходи, кроки, як підтримати український бізнес, щоб він дійсно нарешті отримав цей доступ до ринку ЄС, як це інтегруватися, тому що ну там ринок ЄС це великі можливості для нашого бізнесу, але насправді і велика загроза, тому що ми ж не тільки відкриваємо ринок для українських виробників в Європу, а й також для всіх виробників. І тому важливо адаптуватися під те законодавство, яке є європейське, зрозуміти, як правильно отримати там всі сертифікати, відповідати там вимогам технічного регулювання. І ми якраз от такими, як можливо, там, знаєш, такими не сексі темами ми допомагаємо бізнесу, тому що коли потім вступають ці рішення в дію, то бізнес виходить там, виявляється сам на сам з цією проблемою. І ми хочемо цьому запобігти, побудувати, по-перше, навчити бізнес, побудувати практичну допомогу, як їм це зробити, і, по-друге, надати там реальну допомогу. Причому не тільки зробити фінансові інструменти, які дадуть змогу отримувати пільгове фінансування, там страхування їхніх ризиків при постачанні на інші ринки, і також навіть страхування воєнних ризиків наразі. І таким чином ну, реально вплинути, тому що там програма, це вона там не працює там лише там для якихось міністерств, вона працює якраз для бізнесу. Це десятки тисяч українських бізнесів, які отримують безпосередньо переваги від програми. Ну,
Це для мене персонально, мабуть, найбільше, що драйвить. Тому що я там прийшов в публічний сектор на хвилі реформ після Революції Гідності. Ну і там, якщо там як керівник в комерційних компаніях я досить гарно заробляв, то тут для мене більше драйв був це якраз цей зробити вплив для країни. Тобто, тому що тут принцип, хто як не ми. Тобто, і ну, те, що ти можеш потім там сидіти там на умовній пенсії, згадувати, що ти молодець, ти зробив те, що там от український експорт там зріс там на третину, ти і при цьому там були створені нові робочі місця. Ну, те саме мене драйвило там і на посаді там заступника міністра економіки. Я відповідав за загалом реальний сектор економіки, за політику зроблено в Україні. Ну і за час моєї дії, тобто ті конкретні програми, які підтримували бізнес, дали змогу там підтримати і створити більше 100 тисяч нових робочих місць. От для мене це, от знаєш, те, що мене драйвить. Це от така прикольна фішка. І чому я максимально намагаюся зараз з командою розвиватися проєкт в межах цієї програми, тому що вона практична, вона направлена на реальну підтримку, не теорія, не стратегія заради стратегії, а саме заради бізнесу. Тому що я багато їжджу по регіонам, бачу наших виробників, наші заводи. Їм не складно, їм наразі дуже складно в рамках цих поточних умов. Тому ми маємо максимально зробити все, щоб не втратити наші галузі, нашу промисловість, а навпаки, дати їй можливість переродитися і таким чином завоювати ринок. Андрію, я то знаю, що ми готуємось до суперкрутого івенту. Але хочу, щоб ти всіх публічно починав вже запрошувати. До чого ми готуємось? Розкажи, будь ласка, детальніше, коли і хто там буде. Уряд прийняв стратегію, і тепер ми хочемо її там максимально, по-перше, презентувати, яка вона є з точки зору імплементації. Ну і проговорити про практичні кроки, як вона далі має реалізовуватися. Тому ми готуємо там другий торгівельний форум. Тому, користуючись нагодою, запрошую всіх доєднатися, тому що це дійсно ми вважаємо, це має бути основна подія, яка направлена якраз на підтримку експорту і максимально практично показати бізнесу, експертам, усім донорам, стейкхолдерам наше спільне бачення. І таким чином там максимально попрактично розказати, як ми там плануємо підтримувати промисловість України, аграрне виробництво України, як заходити на ринок ЄС. І тому там очікуємо, там будуть за участі урядовців презентована стратегія, тобто очікуємо віце-прем'єр-міністра України Тараса Качку, міністра економіки Олексія Соболєва, профільних заступників міністрів для того, щоб якраз показати, як наше спільне бачення, як ми рухаємося, і таким чином там дійсно це був там великий івент, який дасть змогу отримати практичне розуміння. Тому що ми бачимо, що стратегія вона важлива, коли дійсно там, по-перше, реалізується, по-друге, залучає різних людей, різні організації, бізнес. І для нас це якраз дуже класна можливість всіх зібрати разом, синхронізуватися і проговорити, як ми далі рухаємося. Ну і такий там маленький спойлер. Ми очікуємо там якраз і створення там нової донорської координації, тому що наразі бачимо тут великий якраз як там проміжок геп, як кажуть, да, тому що це ніхто не займається там системно підтримкою експорту в Україні з точки зору допомоги Україні. І цим треба якраз займатися, і тому ми будемо там залучати також на цю подію представників наших партнерів, донорів, для того, щоб вони теж знайшли своє місце і таким чином підтримували Україну в ці складні часи. Тому запрошую, долучайтеся, очікуємо класну подію. Супер. А я нагадую, що вона буде транслюватися ще й на нашому Ютубі. Тому, коли я створю подію, ставимо всі колокольчик Да, і чекаємо. Да. дивіться, тому що дійсно там будуть цікаві інсайти. Дякую тобі велике, що знайшов час, розказав детальніше про експортну стратегію, бо хтось буде її вичитувати, хтось послухає. Будемо очікувати, що вона дійсно перевиконає план і мету 85 мільярдів експорту. Я дуже на це сподіваюся.
От, бо ми, знову ж таки, повторюсь, експортуємо поки що на Росію тільки безкоштовно все, що можемо. Тому дякую тобі велике. Радий був зустрітися. Ну і зустрінемось 7 липня на другому торгівельному форумі. Ну і дякую всім за те, що там дивитеся, слухаєте. І теж хочу сказати, що стратегія, да, це типа дуже важливе те, що ми її прийняли. Але наразі там найбільше починається там складний етап її перетворення в життя. Тому, користуючись нагодою, теж закликаю всіх експертів, бізнес активно долучатися працювати з командою фонду, програми Step into EU, до Міністерства економіки, яке буде імплементувати цю стратегію. І таким чином там ми зможемо дійсно там ці заходи, які прописані, наповнити конкретними діями саме там для ваших галузей, для вашого бізнесу. Будьте проактивними, тому що разом переможемо. Дякую. Дякую всім.